Арам Олександрович, доброго дня. Доброго дня. З якого міста ви? З Житомира. Я забрала парфуми. Я? Восьма школа Полтавської області, міста Лубни. Якщо що. Кокосіка понюхала. Не повіриш, але да. Ну, типу, кокосіка нюхнула, ще якось фігні. Я скупилася, я прийшла тут, печиво купила, чаю хочу зробити, купила парфуми, отримала їх, забрала. Розібралась з поштоматом, бо це перша посилка, яку я взагалі отримала в своєму житті на поштомат. Так, якщо ви будете мене зараз тут обговорювати, я вас буду не любити. Я зайду на паличку в чаю. Вася, сходи просто нахер. Подожди, ти купила духи? Максим! Ага, привіт, контик. Молодець. Боже, дякую, це ж лакшері троянда. Проснувся маленький. До мене далеко, до тебе взагалі дуже далеко. Very, very. Файна українська. Ой, та це ж полтавська. Не плутайте українську мову і полтавську мову, бо це трошки дві різні. Вісімками. Вісімками куди? Від куди? А, вісімсотками. Понятно. Полтава – це Україна, я чи поспорим? Та то Україна, але там українська особлива. Не забувай, що в різних регіонах, областях різна українська видозмінена. От у мене вже видозмінена. Вона в мене з таким суржиком. Є така фігня, як полтавський діалект. Жарти незрозумілі для мене. Я людина, яка прожила 27 років в Полтавській області, переїхала недавно в Житомирі, живу тут 8 місяців. Для мене дуже багато жартів оцих житомирських. Це ще what? Привіт, Звінницька, привіт. Не знаю, як полтавська, от закарпатська точно інша. Ну, то на 100% інша. То навіть більше, я не знаю, мені та українська нагадує більше змішану між польсько-румунська яка-то. Ну, коротше, намішано, але грім би тебе побив. Ну, щось таке. Хух. Йо, це да. Так. Вінницька, привіт. Одні Максими, блядь. Одні Максими, я ніхуя не понімаю, про що ви тут говорите? Тут Інна вже, блядь, замолодила, блядь, того жучка. Ой. Я ніхуя не понімаю. Остановіться, я тут і один Арам. Ну, Арама важко переплутати з кимось. Наворожив хтось на Максима. Так, ну, Максими тут не до мене навіть заходять. Он, Максими, два Максима, які питаються замолодити Інну. Зупиніть цю зуньгю, що? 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 А чого я звідки знаю? Звідки я можу знати, чого вони молодять малявку мою? Може, малявка ніхіра собі ліцом получилась? Інна, ти де? О, давайте, всі на Інночку. Я піду печеньку з'їм. Там сонце. У мене таке відчуття, от, у мене тут заходять молоді дівчата. Те, що я тут провожу ефір, останнім часом похую. Типу, я можу просто зробити отак і вести ефір, і всім буде пофіг.
Бо в мене тут є малявки. Ну, типу, малявки — це топ. Угу. Крістіночка Гузєєва. Ой, Боже. Ось це малявки. Ну, так, да, типу, молодить друг друга через TikTok. Дякую велике. Да. Процентики, пожалуйста, за вот эту всю ерунду. Дякую велике. Ще б ти сказав, як тебе звати, я б взагалі, мабуть, була б щаслива. Бо дякувати Мбакув, ну, типа, якось важко. За подарка. Угу. Скільки йому років? Майже 28. Дякую за підписки. Хороша, дякую. Іван Іванович, до чого тут Іван Іванович? Вінтичок, спасибочки. За пончик з сладкою дирочкою. І хочеш, я тобі на шляпу, блядь, посажу, не знаю. Жука рогача. Бо це максимум, що в тебе може сидіти на шляпі. Хай ще зроба. Я з Житомира. Є жук рогач. Блядь, до такого діла відповідаю, не йду. Я в Житомир переїхала жити на постійну основу. Жуків не ображати. Ти ж не рогач? Купила квартиру? Ні, знімаю. Ніхуя собі купила квартиру. Ти це не, блядь, тут бачив? Купила квартиру. Не замужем. Не трогайте жука, а ти у красній книзі, а шляп духи. Ладно, согласна. Ну, на йому, ямський цінник. Угу. Не була, була. Звісно, була. Просто мені там не сподобалось. Ай-яй, яка. Отака, дякую. Пішла б на побачення. Ні. Причому квартири в Житомирі. Дорого, дуже дорого. Дуже дорого. Ой, я вчора, до речі, на побачення ходила. З Владою. Мене Глазунова повезла в гідропарк. Показала гідропарк. Потім повезла мене в кальянку, ми покупали.